Друзі, вітаю. Це мій Тахірай. Вчора так попрацювала, що сьогодні взагалі нічого не можу робити. До обіду взагалі була як нежива, все боліло, сили не було. Тому до обіду пролежала практично, зранку там поправлялася, поперевертала яйця, полила квіти і все. І вже я в мене видалася. Дуже хочеться щось робити. У нас вже дивіться, як зацвіли абрикоски. Просто супер. Морозу немає, але вітер весело, так і щось буде. Я нічого толком не робила сьогодні, не знаю. Ще трошки час є, але бажання особливого немає. Але треба буде там трошки подивитися до парничків, що там робиться. Не хотіла геть відкривати, тому що такий вітер, але треба заглянути, бо посадила ж капусту і цибулю, цибуля байдуже, а капуста полягала, трошки поприбивала водою, то треба подивитися, попіднімати, щоб не прилипала до землі. І ось, друзі, дивіться, ця абрикоска прямо обліплена. Краса, пахне, супер. Красота. Ну, ось так, друзі, виглядає цибулька. Я думаю, що все добре. А це капусточка. Це Galaxy рання. Три штучки. Нормально. Це пекінка. Це сортова, професійне насіння. Бачите, трошки оце треба прибирати. Ті листочки поприбивало водою. Я тут ще редисочку розкидала. О, отак. Бачите, щоб вона не була прибита. Ну, взагалі все добре. Зараз накрию і хай стоїть. Бо вітер зараз то швидко висушить землю. Приоткрила другий парничок. Дивіться, яка гарна петрушка. Я в суботу обірвала. І сьогодні вже вівторок. І дивіться, як гарно наросла. Так що супер. Вже й бур'янці ростуть, треба прибирати. Будемо працювати. Ну, не сьогодні. Вже сходять лілії. Слава Богу. Ще не всі, але більшість сходить, бачите. Та ж ця мокриця, як вона вже дістала? Постійно вов'юєш, воюєш з нею і не знаєш, як її здихатися. В парнику навіть сьогодні не відкривала віконечка, тільки двері, тому що таке знову рве, що страшне. Ну, все добре. Зранку полила, може пройду теж, подивлюсь, якщо треба щось полити, то полію, але так все наче добре. Все виглядає гарно. Дивіться, чорна абрикоса теж уже розкривається. Так що будемо сподіватися, що щось буде. Але щось такі квіточки маленькі, чи так має бути, я вже не пам'ятаю. Так давно цвіла, що я вже не пам'ятаю. Ось персик. Першу квіточку. Ну тут, а ще одна, вон ці дві. Ну, сподіваюся, що попробуємо. І прийшла, друзі, сюди, де я висаджувала взимку квіти, і хочу позрізати гіацинт, квіточки. Хочу, щоб сила пішла у корінь, щоб були гарні корінчики, бо щось воно в мене геть слабеньке. Так що, зрізаю, а завтра як буде час і бажання, то піддобрю. Бачите, різні, але дуже міленькі. Треба їх калірувати, якби. Побачила, що є. Та й добре. Якраз за сьогодні підсохне, а завтра може піддобрю. От і все. Те ж саме буду робити з нарцисами. Теж вони щось
такі замучені. Звичайно, посадила не восени, а взимку, але ну, ті, що ще не розквітли, хай розквітнуть, чуть побачу, а ті, що вже бачите, вони швидко поодквітали. Така жара. Вчора так жарко було, що це не можна було видержати. Ми поки картоплю садили, то можна було вмерти на цьому городі. То ще й жара дала, мабуть. Камість тут ще нічого не сходить, будемо чекати. А чесничок ось, який я досаджувала, дивіться вже, як гарно зійшов. Ну, це останній, то тут ще не сходить, а цей гарненький. Так що будемо чекати врожаю. Морква поки не сходить, не видно. Але морква довго сходить. І гороху не видно поки. Але ось щось, не знаю, чи бур'ян, чи то горох, щось накльовується, але не знаю, що. Побачимо, день-два, та й буде видно. Ось розквітли гіацинти, ці, що в мене в малині, що я казала, що лишились в мене. Мабуть, теж зріжу. І потім треба буде викопати їх звідси. Слива ще не цвіте, але бруньки є. Будемо надіятися, що буде щось. Ну, і з цієї сторони, дивіться, абрикоска, яка гарна. Смородина вже порозпускалася. Так що. І, друзі, у мене ось бадан. О, нічого собі, дивіться. Клас! А я цвіт викинув. Я думала, не буде цвісти. Скільки він в мене, щось, по-моєму, в минулому році щось замучене, непонятно, що це квітка чи не квітка, щось таке було, а це випустило. Нарешті. Він в мене так давно, це ми вже тут 6 років живемо, а ще в місті були, і він в мене, оце, я ж кажу, в минулому році щось там чуть-чуть, що був, наче, ну, щось викинув, ну, таке страшне воно було, що капець. Так що будемо чекати, обов'язково покажу, слідкуйте. Ось моя семеринка навіть буде цвісти. Я думала, що я все позрізала, але дивіться, є бруньки, на яких мають бути квіти. Так що все добре. І ось, друзі, смородина, яку я живцювала. Ну, вже, мабуть, восени буду пересаджувати. Не хочу. Зараз вже така жара, що вона може просто загинути. Навіть з цвітом. Нічого собі. Грушка також на цвіт повикидала. Так що будемо в цьому році, сподіваюсь, смакувати фрукти, ягоди. І кизил також. Квіточки є, будемо сподіватися, що щось буде. Ну, а на цьому все, друзі. Дякую, хто додивився. Планую ще виставити одне відео, так що кому цікаво, слідкуйте. Буде цікаво.